Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завіва, додолу верби гне високий, горами хвилю підіймає. Світає, край неба палає, соловейков темним гає, сонце зустрічає. Тихісенько вітер віє, степи лані мріють, між ярими наставами верби зеленіють. Тіло і серце отпочине. Село на нашій Україні не наче писанка село. Зеленим хаєм поросло, світуть сади, біліють хати, а на кори стоять палати, не наче диво, а кругом широколісті тополі. А там і ліс, і поле, і сінні хори за Дніпром. Сам Бог вітає на село. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля звітає. Кохайтеся, чорнобриє, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Тільки ворог, що сміється, смісся, лути ворожі, та не дуже, бо все гинне, слава не положи, не положи, а розкажи, що ділось в світі. Чия правда, чия кривда, а чи мідді. Наша дума, наша пісня, не в мір, не дохадня. От є люди, наша слава, слава України.